Почнемо із колаборантів. Таке явище, на жаль, в Україні є під час цієї війни також. Як виглядає зараз боротьба з колабораціонізмом? Дійсно, ви знаєте, як на мене, краще пізно, як ніколи прийняли ми закон про колаборацію і про колаборантів, тому що вже після 2014 року стало ясно, що в Україні потрібен цей закон. І дуже багато тих, хто втік до 24 лютого, після 24 лютого, якщо б, можливо, діяв цей закон раніше, вони б все ж таки були в Україні, або згодилися б на обмінний фонд, або все ж таки вони б були засуджені як колаборанти. Що стосується сьогодні ситуації, як ми з ними боремося, або навпаки, як ми їх виявляємо і що ми потім з ними робимо. Ви знаєте, останніми часами, ви пам'ятаєте, минулого року дуже активно ми піднімали тему, а що з тими ж представниками російської церкви, російської православної, про попів у рясах, скільки справ відкрито. І коли почалися народні депутати активно цим цікавитися, то ситуація була плачевна. Станом на, якщо я не помиляюся, вересень, було буквально там відкрито 5 чи 6 справ минулого року. І після того вже почалася активізація цих моментів. Трошки більше було по держчиновниках і тих, хто виконував певні повноваження у сфері, в тому числі і оборони, і Служби безпеки тощо. Це теж були люди, які опинилися зрадниками. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, чи результат... Активні будуть отакі підозри, які висувають різним політикам, колишнім, теперішнім, посадовцям, чиновникам типу Царьова, Маркова, Святаша, котрі вже давненько є не в Україні. Ми їх звинувачуємо, це добре, що ми зараз називаємо речі своїми іменами, але який буде результат? Ну, на результат поки що сумний, але звинувачення їм висувати обов'язково треба, тому що потрібно все ж таки домагатися, власне, коли на них буде покарання, це люди, які будуть мати обмеження пересування по світу. Ну і, звичайно, активно перевіряти тих людей, які сьогодні є. Ніхто не відміняв поліграф в стратегічно важливих органах. Я взагалі не розумію, чому ми не користуємося активно цими речами, адже дуже багато сьогодні таких, знаєте, людей, я переконана, п'ята колона Москви сьогодні спокійно засідає у вигляді там народних обранців від забороненої проросійської партії ОПЗЖ, які спокійно, дехто з тих, хто їздив вже в новому скликанні, якщо не помиляюсь, в 2020 чи 2021 році в Росію на поклон, зараз спокійно собі сидить в сесійній залі, підголосовує законопроекти від монобільшості. Чи проходили вони той же ж ну, перевірку, спецперевірку, але нам про це не повідомляють. Я думаю, що тих людей тримають на гачку певним чином, маючи на них пару папочок, тому вони такі слухняні. Але я переконана, що воно має доходити до вироків, і українське суспільство цього вимагає. А от, пані Оксана, от, власне, такий от момент. Ви, як законотворець, розтлумачте його. Тобто, з одного боку, партія ОПЗЖ не мов би там заборонена, так, але її члени там чи представники певних політичних середовищ чи економічних середовищ, пов'язаних з нею, вони можуть виконувати ті чи інші функції, наприклад, зокрема, працюючи у територіальних виборчих комісіях, так? Тобто, в які вони заходили, будучи представленими як члени, наприклад, ОПЗЖ. Тут якась така дивна колізія, як її можна вирішувати, на вашу думку? На мою думку, можна вирішити виключно питаннями закону про люстрацію. Ми нікуди від цього не дінемося. Дивіться, закони є різні, є декілька варіантів того, кого саме треба люструвати. Я переконана, що всі партії, які були від початку відновлення української незалежності, які проявили себе прихильними до Росії, всіх потрібно. Але там чітко прописано, кого саме. Тобто ми говоримо про тих людей, які балотувалися від цих партій, навіть якщо вони не пройшли. Від тих, хто пройшли і були кандидатами, депутатами,
тих, хто були представниками їхніми у територіальних, окружних, місцевих виборчих комісіях, то там дуже все просто. І повірте, на рівні країни цих людей не буде так багато, і не потрібно цього боятися зробити. І ми наступні вибори, коли б вони не були, без закону про люстрацію, вони будуть неповноцінними, тому що ми побачимо велику кількість людей, яким нічого сьогодні не забороняє, власне, балотуватися. І це багаті люди, які будуть просто носити різні продукти, купляти людей тими всякими пайочками. Ми маємо упередити це саме цим законом. І сьогодні ці законопроекти є. Немає, на жаль, політичної волі, в тому числі не тільки в керівництві Верховної Ради, і в Офісі Президента, братися за ці законопроекти. Пані Оксано, у нас вже була одна люстрація близько 10 років тому, і не можу сказати, що вона була така супер успішна і завершена. Ми ж зараз можемо на ті самі граблі наступити і піти по колу просто. Що зараз робить наш парламент? Що робить зараз, зроблять ті люди, які за це відповідальні, аби уникнути таких моментів? Ну, це в першу чергу якість законопроекту, яку ми приймаємо. Тобто чітко прописати, хто саме, які він функції виконував і які посади. Якщо ми це чітко пропишемо в законі і буде політична воля не допустити тих людей, які були причетні і приймали рішення, то в принципі ми очистимося. Я не скажу, що це відбудеться швидко і на 100% і за одночасно, але це навіть якщо ми очистимо країну від цих людей, навіть на 70% це буде, повірте, великий успіх. Тому що якщо народні обранці, які сьогодні є в опозиційних партіях, в наступному разі зайдуть в списки, там, наприклад, закриті списки під іншою красивою назвою і знову попадуть в парламент, то хіба що зміниться? Ні, нічого не зміниться, вони будуть далі управляти. Або їхні офіційні помічники, які будуть управляти від їхнього імені. Тому це все залежить насправді від того, що який законопроект ми прийдемо. Я є автором одного з такого законопроектів, альтернативні є. Все залежить від цієї Верховної Ради. На жаль, цей парламент не є самостійним, і ми це, і я можу це визнавати, і ви це визнаєте, що цей парламент коригується рішеннями з Офісу Президента. Шкода. Пані Оксано, дивіться, а якщо, наприклад, говорити про не менш важливий кейс, кейс Української Православної Церкви з московською пропискою чи московським корінням, так, було подано кілька законопроєктів і якось там пообіцяли, що ближчим часом, я вже не пам'ятаю, в яких точно датах, але щось буде представлено. Наскільки ми бачимо, це все діло якось так відкладається і відкладається в часі. Є, можливо, якісь певні рухи, ну, тому що, ну, не діло воювати за кожну окрему парафію, розумієте, піднімати градус напруги в суспільстві, нервувати, страшити людей, які думають, що, ну, можуть починатися якісь незрозумілі, якісь, не дай Боже, звісно, процеси. Ну, є законодавчий орган, є, відповідно, продумані законопроекти і так далі. Питання просто внести в сесійну залу, проголосувати. Якось рухається оцей от процес? Дивіться, ви бачили, що нам на початку року показували там таку цілу історію, серіал, як пробували в законний спосіб позбавляти, власне, Києво-Печерські лаври в деяких приміщеннях. Але це капля в морі, тому що реальна ситуація дійсно з вирішенням питання Московської православної церкви, яка сьогодні підпорядкована ворогу напряму Росії, мусить вирішитися тільки в законодавчий спосіб, тому що дуже багато парафій, які знаходяться в різних куточках нашої країни, без закону не зможуть перейти. Процедура на сьогодні є занадто складною. Вона настільки складна, що самі парафіяни, якщо ще на то нема політичної волі на місцях, просто, ну, на відсотків 90 не можуть самі це зробити. Повірте, я це проходила разом з міським головою Івано-Франківська в парафії по Івано-Франківщині. Це дуже складний процес станом на сьогоднішнє законодавство. Тому що стосується того, чи буде законопроект, ну, насправді все є. Я вже навіть вірила, що у грудні, коли президент у своєму такому вступі, промові до парламенту, який він проводив, він там натякнув, що ми будемо позбавлятися
всяких там попів, які захопилися там брязкальцем всім-всім на світі, але насправді не тим, чим потрібно. Тобто у мене була надія на те, що ми проголосуємо. Потім різко власне зареєстрували законопроект урядовий. Він не є дуже сильний, але він хоча б, знаєте, ми подумали, хоча б капля в морі. Комітет підтримав інший законопроект нашого колеги Княжицького, де я теж є співавторах і інші мої колеги. Ми думали, може вже є шанс через комітетський комітет. Є мій особистий законопроект, вже 1,5 роки тому зареєстрований. Питання глобальне. Нещодавно секретар Данілов сказав нам, що це якась спецоперація ведеться Росії проти нас, і зараз не можна зачіпати це питання. На що я десь відповіла, що в нас, якщо лякатися різних спецоперацій, то в нас після 2014 року вже стільки всього велося, що ми вже повинні були звикнути і робити свою політику національної безпеки. А сьогодні через законодавчі інструменти, власне, позбутися Московської православної церкви через закон є єдиним способом здобути нашу цю духовну національну безпеку.